За час будівництва скейт-парк подорожчав майже на 700 тисяч гривень. У хосписному відділенні у Краснопіллі бояться скорочень. Сумчани-пенсіонери змагаються в Луцьку. Вітаю! Підсумовуємо день 22 серпня. Скейт-парк, який зводять у парку Кожедуба у Сумах, мають закінчити до кінця жовтня. Так планують у департаменті інфраструктури міста. Будівництво триває 2 роки, за нього сплатили понад 3 мільйони гривень платників податків Сум. Який вигляд має скейт-парк зараз і що дороблюватимуть? Євгенія Токарєва розкаже. У скейт-парку, який будують, зранку займаються діти. Голова молодіжного об'єднання «Екстрім Стайл» Кирило Бурлака нарікає на якість та безпечність об'єкта. Були претензії по покриттю, це навіть зараз видно. Деякі місця, які я встиг зняти і показати, що дивіться, недороблено, їх полатали. Далі, края не оброблені, хоча жінка обіцяв, що це буде все виправлено. Це не виправлено. Мали повісити правила поки що, заборону про те, що тут не має там з'являтися діти до 12 років. Але поки що там он маленький А4 висять, і там якісь правила користування парком. Це не видно. Ми наполягаємо на тому, щоб тут було спостереження, відео знаходилось, паркан, і щоб був наряд міліції, який би спостерігав, був патруль. Замовляв будівництво скейт-парку департамент інфраструктури Сумської міськради. Тендер проводили двічі – у 2017 та 2018 роках. Обидва виграла підприємниця Вікторія Рева. Сделано бетонное основание. В прошлом году сделана верхняя часть бетонной плиты с армированием. Финишный основной слой покрытия как бы самого скейт-парка. Сделаны тротуары, дорожки вокруг самой площадки. Установлены лавочки. В этом году установили первую часть фигур для скейтбординга. И уже делают вторую часть. Сделали уже прокладку кабеля под освещение. На следующей неделе обещают привезти мачты по углам площадки. 4 мачты освещения с фонарями. Скорее всего, установим их тоже в сентябре. Уже готовы урны, 7 штук. На следующей неделе, скорее всего, тоже их установим. За інформацією спеціаліста відділу благоустрою департаменту інфраструктури Сумської міськради Сергія Наумова, за виконані роботи з 2017 по 2019 роки станом на 22 серпня заплатили понад 3 мільйони гривень. Ще на 700 тисяч гривень підприємство подало нові акти виконаних робіт, сказав Сергій Наумов. З урахуванням цього загальна вартість будівництва може скласти 4 мільйони 320 тисяч гривень. Це на 695 і 420 тисяч гривень більше за суму першого і другого аукціонів. І на 350 тисяч гривень більше за гроші, які давав за ці ж роботи інший учасник тендеру. Завершити роботи за графіком тут мають до 31 серпня. До кінця жовтня, сказав нам спеціаліст відділу благоустрою Сергій Наумов, департамент інфраструктури має взяти собі скейт-парк на баланс. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол, новини на Суспільному, Суми. Ми спитали у Віталія Жиленка, що є депутатом Сумської міської ради і про якого згадує Кирило Бурлако, яке відношення він має до скейт-парку, на що він відповів? Очолює Асоціацію будівельних підприємств Сумщини, тому в курсі того, що вони роблять. І ми також пошукали зв'язки між депутатом і підприємством, що будує скейт-парк у відкритих джерелах, і ось що знайшли. У декларації Віталія Жиленка про доходи і майновий стан за 2017 рік зазначено, що його син отримав близько 3 тисяч гривень як заробітну плату від громадянки Вікторії Реви, а дружина Віталія Жиленка – 13 тисяч гривень поворотної фінансової допомоги. Приватна підприємниця Вікторія Рева, що зараз має прізвище Пономаренко, за інформацією аналітичної системи реєстрів «Юконтрол», зареєстрована у березні 2016 року. Починаючи з липня 2017 року, департамент інфраструктури міста та управління капітального будівництва уклали з фірмою 7 контрактів на понад 3,5 мільйонів гривень. На благоустрій території, у тому числі біля водойм, а також на реконструкцію волейбольного майданчика у міському парку на майже 1,5 мільйони гривень.
Відсьогодні набрав сили закон, за яким власників авто з іноземною реєстрацією можуть штрафувати. Розмір штрафу за перевищення перебування транзитного нерозмитненого авто на території України від 10 до 20 діб складає 17 тисяч гривень. Від 20 до 30 діб – 85 тисяч гривень, понад місяць – 170 тисяч гривень або конфіскація машини. Поки нікого не штрафують, сказала речниця патрульної поліції Сумщини. На даний момент відбувається тестування технічної бази обміну інформацією з митними органами, а також на підписанні знаходиться спільний наказ про обмін інформацією. Учора у Києві власники машин зустрічались з представниками Міністерства інфраструктури, Нацполіції та Офісу президента. Домовились про таке. Є домовленість, що до засідання Верховної Ради в режимі вручному, що хлопців, які їздять на єврономерах, їх чіпати не будуть. Поліція має право зупиняти ці автомобілі, перевіряти документи, але штрафи виписувати не має права. Чому? Тому що для того, щоб виписувати штрафи, повинен бути наказ. Наказ, спочатку ДФС пише письмо, що вона хоче передати таможенну базу, митну базу, да, для того, щоб виявити, які автомобілі є на території України, які в'їхали і порушили митний кодекс. Президент входить з ініціативою більше місяця тому, щоб парламент працював, з ініціативою відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Наразі цей закон є одним із пріоритетних для президента. Перший же день роботи парламенту він буде прийнятий. Таким чином штрафні санкції будуть відтерміновані. Але це буде, можливо, 29-30 серпня, коли парламент працює. Тобто це буде зроблено. Протягом цього строку, на який буде відтерміновано, наприклад, застосування санкцій, це буде 3 місяці. Закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за інформацією митників, на території України перебували понад 600 тисяч таких авто. До травня, за інформацією Державної фіскальної служби, розмитнили близько 400 тисяч машин, тобто дві третини. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації. За словами речниці Сумської митниці Анни Андронової, станом на вчорашній день вони оформили понад 3 тисячі автівок. Їхні власники сплатили майже 180,5 мільйонів гривень. У хосписному відділенні Краснопільської райлікарні бояться втратити ліжка. Завідувач відділенням каже, з наявних 25 планують зробити 4. За його інформацією, таку майбутню модель наразі обговорює його керівництво. Відділення бачила наша Тетяна Юхта. Хосписне відділення Краснопільської районної лікарні функціонує з 2012 року. Розраховане на 25 ліжкомість, наразі тут лікується 10 людей. Анатолій Іванович у хосписному відділенні рік. Тут після інсульту. Кожну неділю нас купають. Щонеділі нас купають, перевдягають, скандалів ні з ким не буває, нічого кращого не бачив. Ні скандалів, ні з ким не буває, ніде нічого не знаю. Все на тисні. Літі Гнатенко, 89 років, знаходиться тут теж з минулого року. Кормлять хорошо, дають і суп, на снідання, і чай, і печення, і навіть борщ, і каша якась буває. Ковбаска, навіть коли рибка. У відділенні доглядають за пацієнтами 18 медпрацівників. Тут постійний догляд повинен, постійно підходить, робити масаж їм, стирати ножки, ну, всі ручки стирати, памперси міняти по декілька разів на день. Це, ну, тим більше, що в основному у нас хворі лежачі, і це тяжко, фізично важко. За словами завідувача відділення, хосписне відділення хочуть реформувати. Розповідає про модель подальшого функціонування, яке розробили в Краснопільській райлікарні. Спочатку хотіли ставити 15 ліжок на базі терапевтичного відділення, яке зараз функціонує на першому поверсі. Потім зовсім зникло хоспіс з цієї моделі. От, і на 4 ліжка хочуть ставити на базі терапевтичного відділення, яке буде функціонувати на 26 ліжок. Ну, ліжка і відділення – це зовсім різні підходи.
Тетяна Юхта, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Наскільки побоювання тамтешніх працівників виправдані, нам сьогодні дізнатися не вдалося. Головний лікар районної лікарні Євген Івахненко у відпустці. На телефоні дзвінки не відповідає, його заступниця від коментарів утримується. Виконувачка обов'язків начальника обласного управління охорони здоров'я Надія Лисенко сказала. З боку управління охорони здоров'я такої настанови не було. Не ставили на то відомо. У січні уряд затвердив перелік госпітальних округів, на Сумщині таких 6. До Сумського госпітального належать заклади вторинної допомоги Сум, Лебедина, Сумського, Білопільського, Краснопільського та Лебединського районів. За інформацією Олександра Хоруженка, директора Сумського центру розвитку місцевого самоврядування, у середу 28 серпня на засіданні в обласній адміністрації вони розкажуть головним лікарям, що зміниться у структурі лікарень у зв'язку з реформуванням. Люди віком від 50 до 90 років змагаються у Луцьку в спортивних та інтелектуальних дисциплінах. Третій міжнародний фестиваль літньої сеньоріади стартував там зранку. Більше розкажуть наші волинські колеги про те, як змагалися у тому числі і сумчани. 50, 60, 70 де? Ну вони 70. А де 80? Отут 80. На старт! Увага! Відкриття сеньоріади відбулося на стадіоні «Спортивне ядро». На неї приїхали майже 400 учасників літнього віку, які сформували 33 команди, розповіла організаторка Оксана Степанюк. Каже, сеньоріада відбувається у 7 локаціях. Приїхало багато гостей з міста Луцька, Волинської області, України і з-за кордону. Ми радо вітаємо гостей з Польщі, Туреччини і Словаччини. Це 12 команд, які складають закордонне представництво. З України приїхали гості з Києва, Суми, Теребовлі, Тернополя, Львова, Конотопа. Було вже декілька звернень, деякі з незначними ушкодженнями там при розминці. Ready, go! Учасниця сеньоріади Галина Алєксєєва каже, в молодості займалася спортом, потім закинула. Вийшовши на пенсію, тренування відновила. У нас команда із Суми, 4 чоловіки. Стрибки в довжину, віджимання. Скільки ви відтискаєтеся? Ще не участвувала в цьому виді. Ну, я думаю, що зможу. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Таким ми побачили день 22 серпня. Дякую за увагу. Побачимось на Суспільному.